Вітаю, друзі! Хочу показати вам цікаву банкноту, яку випустили у Чехії. Вона має назву «Слава Україні». Покажу вам її дизайн та розкажу, скільки вона коштує. Ви на каналі «Фартовий колекціонер» розказую про монети, банкноти та антикварні речі. Ось так виглядає банкнота на офіційному сайті. На жаль, вона не є платіжним засобом, але її виготовили захисними елементами, що містять місцеві банкноти – крони. У мене на каналі є відео з музею Праги. Мені дуже сподобалась Чехія, і я знаю, що багато українців там мешкає, та багато хто з початку війни поїхали туди. Хочу передати всім теплі вітання. Бачу ваші акції на підтримку України, які привертають увагу до війни Росії проти України. Це впливає на Європу. Вони реагують і допомагають. Дякую всім, хто там виходить та роблять акції. Кожен підтримує там, де він є. А зараз ви бачите сторінку, де можна підтримати українську армію. Офіційний рахунок. Посилання я залишу у описі до відео. Повертаючись до банкноти, там є водяний знак та нумерація друкарським способом. На аверсі вона зобразила монумент Незалежності, що розташований у самому центрі Києва. На реверсі банкноти можна впізнати Софійський собор, над яким розвивається синьо-жовтий стяг та виділена Україна на карті Європи. А замість номіналу вказаний 2022 рік. Купюру виставили на продаж за 1500 крон, це приблизно 1900 гривень. Гроші підуть на підтримку України. Придбати її можна на офіційному сайті, посилання я залишу у описі до цього відео. Банкноту випустили тиражем у 20 тисяч штук і доставляють до покупця у спеціальній упаковці. Друзі, як вам ця банкнота? Напишіть у коментарях. І хочу нагадати, ви можете стати спонсором мого каналу, натиснувши «Спонсорувати» від 10 гривень на місяць або на Патреоні. Це дуже підтримує, бо реклами на каналі зараз немає. І дякую всім за перегляд та ваші лайки. І до зустрічі у новому відео. Бувайте!